Ми знаходимося у центрі Тернополя на вулиці Руській. Близько години тому на цьому пішохідному переході трапилася аварія. Наїхали на людину. На місці ДТП працює поліція. Зі слів водія, він рухався по вулиці Руській, не побачив, як на проїжджу частину на пішохідному переході вийшла жінка. Намагався загальмувати, але, на жаль, не встиг, сталося зіткнення. Наразі всі обставини з'ясовує слідчий по ДТП. Водій ситуацію коментувати відмовився. У кіоску неподалік місця зіткнення аварію коментує працівниця. Я відчула такий глухий звук, підняла очі, людина лежала, але як це пройшло, я просто не бачила в той момент. Травмовану жінку госпіталізували до Тернопільської університетської лікарні. В відносно задовільному поступила зараз. Якусь гостру патологію виключили за допомогою обстежень. Жінку оглянули нейрохірург, ортопед-травматолог, зробили КТ-діагностику, рентгенографію. Переломів не виявили. Виявили тільки забій м'яких тканин, рана на голові, яку буде нейрохірург ушивати. І це амбулаторна пацієнтка. Даних для госпіталізації на даний момент немає. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.